И мы йдемо у бою життєвому, тверді міцні, ми зламлюємо граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той забуває світ. Сьогодні день української перемоги. Українці подолали наступ 6 тисяч військ на Тресні, всякого іншого наброду. Те життя передавайте своїм дітям, онукам, передавайте посвітну пам'ять про цих молодих людей, які любили Україну, які захищали її реально під час загрози і перемогли. Я прийшов сюди дати пошану тим хлопцям, які з мужністю взяли зброю до рук і виступили проти переважної навали комуністичних агресорів.